5 років тому я стояв на цьому самому місці і чекав на літак, щоб, як і зараз, полетіти на тренувальний збір. Але тоді, на відміну від сьогодні, великі змагання для мене здавались якоюсь нездійсненною мрією. Приблизно схожою на мрію школяра купити крутезну спортивну тачку, коли подорослішаєш. Не було жодної гадки, як це здійснити, лише бажання. Бажання – це велика купа сумнівів. Чи зможе доброва команда з України, яка ніколи не змагалась на міжнародній арені, дійти до світового рівня? Чи варто витрачати шалену кількість часу та грошей, щоб посісти останнє місце? І що воно таке, насправді, змагальний парашутизм? Тож, погніль розповім. Я не є спадковим атлетом, та ніколи навіть не мріяв попасти на великі змагання. Більше за те, я завжди дивився на людей, які представляли свою країну як на супергероїв. Моїми максимальними досягненнями в будь-яких змаганнях були 3-е місце на обласній олімпіаді з інформатики і таке ж 3-е місце на чемпіонаті Полтавської області з карате, який, до речі, відбувався на наступний день після Дня пива, тому нагороду заслужив не тільки я, а ще й відсутність допінг-контролю та пива Рогань по 90 копійок за келих. Або, як його я тоді називав, Рогань. Але це відео не про мене. І навіть не про різницю між уявним і реальними шляхами досягнення мети. Це відео про людей, які допомагають тобі здійснювати свої мрії і яких ти зустрічаєш впродовж цього шляху. Це відео про цілеспрямованість і маленькі кроки і великої подорожі. Чи планував ти, що національні змагання можуть стати початком фріфлай команди? Ні, ну звісно. Така думка була, бо завжди ти думаєш про те, щоб те, що ти робиш, якщо ми зараз говоримо про фріфлай, воно розвивалося. І зрозуміло, що метою була українська команда на чемпіонаті світу. Кращі чемпіони. Давайте почнемо з головного питання. Як взагалі парашутний спорт може когось приваблювати? Бо більшості людей навіть ідея просто відкрити двері літака, щоб плюнути найлютішому ворогу на лисину, вже звучить стрьомно. А тут ще й треба вилізати назовні і якогось біса стрибати. Так в чому ж прикол? Відповідь доволі філософська, бо дисциплін навіть у такому рідкісному спорті доволі багато. І кожен вибирає для себе саме ту, яка підходить йому особисто. Для мене в житті дуже важлива краса. І саме тому я обрав напрямок артистичного парашутизму, а саме фріфлаю. Людям зі сторони, і тим, хто приїжджає на аеродром, і тим, хто дивиться за нами в соцмережах, не завжди зрозуміло, що відбувається. Тому що ми бачимо якесь яскраве відео з церемонії відкриття, де купа людей з флагами, і такі «Вау, клас, це зрозуміло, щось почалося». А далі просто люди розходяться і нічого не відбувається. Деякі люди сідають в літак, приходять, вкладають парашути і знову сидять. Ось, тому, щоб зрозуміти, я трошки розкажу про це. В нашому виді змагань, в Artistic Events, ми маємо 7 стрибків. І за ці 7 стрибків ми робимо 3 різних стрибка. Тобто нам треба завчити і зробити ідеально тільки 3 стрибка. Перший – це фрі-рутіна, це наша особиста програма, це, власне, артистизм, якась історія, яку ми хочемо розказати. Тут важлива не тільки складність програми, чистота її виконання, а й обов'язково краса атлетів. Жартую. Краса картинки, яку судді бачать на відео. Якщо довільна програма – це те, що у кожної команди буде своє, це та історія, яку вони розказують, то необхідно щось, що буде однакове для всіх. І саме це 2 стрибки обов'язкової програми. В кожному із них є 4 елементи, які мають виконати всі учасники, і вся
свобода в цих елементах – це порядок, в якому ти їх виконаєш, і складність, на яку ти їх виконаєш. Тому що там є певні рівні складності, але в іншому це одні й ті самі елементи, по яких можна порівняти рівень учасників і те, що вони вміють робити. Суддівство відбувається відкладено. І задля цього в команді існує оператор, який все це знімає. Якому насправді важче за все, бо перформери від нього постійно намагаються втекти. А його задача не тільки, щоб люди завжди цілком в кадрі були, а ще й, щоб вони були достатньо близько, а не як мій колега колись сказав, менші за волосся на дупі комахи. Оператор має трішки випереджати формацію. Тобто він має розуміти, як відбувається і як прогресує стрибок, щоб вчасно реагувати. Тому що якщо я бачив, що формація кудись вже рухається, то я вже запізнився. І для мене це помилка. Тому я маю якось прогнозувати, маю демонструвати якийсь віжен стрибку. І оце, напевне, найголовніше, і якщо відповідати на питання, найскладніше. Тому що ти не завжди можеш зрозуміти, що відбувається. І це саме про техніку. Задумка була почати двіж. Тобто зробити якусь таку штуку, яка була б всім цікава. І за рахунок цього, щоб була мета, до чого готуватись, мабуть, ось так. Щоб впродовж сезону не було такого, що ми там приїхали, провели класні вихідні, одні, другі, треті, скільки можна вже. Все, досить. Давайте підемо там, не знаю, кудись в інше. Щоб не набридав. Щоб не набридало, да. Тобто, щоб була мета, до якої потрібно було спланувати якийсь шлях і йти його там умовно там кожні вихідні. 10 років. Давай так, те, що ми придумали з Бауманом, не виглядало як план на 10 років, це виглядало як план там нехай на 2 роки. Так. Ось, і щоб, по-перше, на той момент, коли ми це придумували, вже була дуже прикольна тусовка. Було, очевидно, багато людей, які хотіли щось робити в цьому напрямку, але не знали, що. І, там рівень чемпіонату світу виглядав взагалі недосяжним, ось, а чогось проміжкового не було. Оце і була головна ідея. І щоб люди, які приходять, бачили, що можна ось туди йти, і це не так, що там 10 років і $500 000. Так от, на другий рік свого стрибання я побачив виступ французької команди на чемпіонаті світу з фріфлаю. І ледь не впав зі стільця від того, як приголомшливо це було. І, напевно, саме тоді я вирішив, що хочу зробити щось таке ж крутезне. Коли ми починали нашу спортивну діяльність, ми теж мріяли про команду. Але як ніхто не розумів, що команда – це складний організм і складний механізм. І у нас так трапилися обставини, що ми не змогли зібрати команду, бо на той час було 2, а не 3 людей. І тому ми пішли самостійною дорогою, вивчали цю дисципліну окремо, і я досі захоплююсь нею. І це одна із причин, які побудили мене цим займатися, щоб допомогти в першу чергу вам, бо я знаю, які витрати ви проходите, які випробування ви проходите для того, щоб це сталося, для того, щоб ви знаходилися тут. І я знаю, що, мабуть, ніхто б цього не захотів робити окремо. І мені дуже хотілося, щоб рано чи пізно це сталося. І в
в вашому обличчі я втілюю частково свої мрії. Нам пощастило тренуватися у людини з 11 титулами. Такий собі Іво Бобул скайдайву. І це саме його команда була на відео, яке запало мені в серденько. Знайомтесь, Йохан Абі, професіонал та візіонер спорту. Спочатку, мушу зізнатися, він мені здавався дещо підозрілим. Але доволі швидко ми стали дуже добрими друзями, що дає йому змогу глузувати з нашої нікчемності, а нам при цьому просто стояти і посміхатися. Бо 11 титулів – це вам не просто так. Ще декілька років тому він самостійно ще тренувався для того, щоб виступати в змаганнях, але наразі він вже завершив змагальну кар'єру і переключився на тренування команд. І дуже велике щастя, що ми стали однією з перших команд, яку він тренував. So the goal was to build something together, improvement for everyone in the tunnel and in the sky to bring the team to a world competition. Okay. What did you expect from the first seasons? I mean, in general, for every team, I don't expect anything. They do their best, and we are trying to build like a strong foundation to make a great jump in the future. But generally, a team get mature after 4 years. So the first 2 years, I don't expect anything. I'm just hoping that they train a bit in the tunnel, that they are following what I'm saying a bit in the routine and in the compulsory. And after we all have to do our best to make it good. But the first at least 2 years, I don't expect anything from anyone. В небі ми маємо приблизно 45 секунд на виконання програми. І ще ми не маємо можливості спілкуватися, окрім кивків голови. Тому для успішного стрибка більшість роботи мусить бути зроблена на землі. Для цього, після ретельного планування та першого прогону стрибка, кожен з учасників обов'язково візуалізує свою частину в голові. Далі команда збирається разом для обговорення незрозумілих моментів та спеціальних сигналів у небі. І перед кожним стрибком ми ще декілька разів тренуємось у спорядженні вже, починаючи з позиціонування в дверях і відділення від літака. До речі, відділення є одним з найскладніших моментів і, головне, найважливішою частиною стрибка. Складність полягає в тому, що за мить ти переходиш з простору зі швидкістю повітря в 0 км на годину в середовище зі швидкістю повітря приблизно 180 км. І кожен зайвий рух може спричинити збільшення відстані між людьми, а значить і часу на виконання програми. А знаєте, що найстрашніше в скайдайві? Згідно опитуванню, 67% збірної України з фріфлаю кажуть, що це моє обличчя під час стрибку. Цікаво, що в нашого тренера навіть була своя специфічна шкала для оцінювання наших стрибків, яка складалася з 3 пунктів. Найгірший звучав як «It's a shame», тобто «довбаний стид». Середній «I cannot complain», що прикладається як «нема на що нарікати», але трактувати треба було приблизно так. Виглядає стрьомно, але краще, ніж було до цього. І найвищий «Not bad at all», тобто нічого поганого, що означало радше багато поганого, але на вашому рівні, хлопці, краще не зробиш. Був ще 4-й рівень, і він був без слів, і виглядав приблизно отак.
Generally, the teams, they have 2 years plan. One time trying at the World Cup, and second time going to the World Championship it's a mistake from the competitors, because in the World Cup or the World Championship is the same people. But it's the World Championship who is giving you the world title. You can say, I'm world champion, normally not from the World Cup, but from the World Championship. So most of the teams, they want to be there, of course, for the World Cup, but be ready, like really ready for the World Championship. So to start directly with a World Championship was like, okay, maybe it's a bit too early. Let's have a 1 year kind of off, build the team, build the routine, as imagine that you compete and going for the World Cup next year and the World Championship after. Так от, світило світового фріфлаю сказав нам, що ми гімно і нам не варто рипатись на чемпіонат світу. А в нас вже квитки куплені, і ми такі. Коротше, якщо до цього ми бачили, що ми не фіалки, але прагнення було більше, ніж сумнівів, то після вердикту метра все стало навпаки. Я пам'ятаю, ми сиділи на балконі після стрибків і дискутували, що робити. Я казав, що я знаю, що ми гівно, але хочу поїхати, щоб стати першим українським фріфлаїстом, який доїхав до чемпіонату світу. Сергій сказав, що не впевнений, чи ми технічно готові до такої події. А Макс сказав, що він погоджується з усіма нами. Мені імпонувала думка Йохана, що треба почекати наступного року, але з іншого боку, якщо про це подумати, це ілюзія, що наступного року ми будемо готові. Тобто ми будемо такі самі, і ми будемо літати трошки краще. Ми все одно будемо вважати, що ми не готові. Тому Ну і так, теж про внутрішній стан, мені здається. Ну так. Ти завжди не готовий до чогось. Тому тут маємо приймати рішення. Та мені здається, що то більше про такий досвід, який унікальний, і ми не здобудемо в жодному місці. Тобто це ж всесвітній чемпіонат, тут збирається крем до крем. І завжди, мені здається, завжди треба націлюватись на кращих, черпати від них натхнення і становитись краще самому. Але для поїздки нам треба було зібрати не більшість голосів, як у Верховній Раді, а кожен мав підтвердити свій намір. Але була одна подія, яка суттєво підвищила наші шанси на поїздку. Якось перед стрибком ми чекали на літак та розмовляли з колишнім напарником Йохана по команді, а нині коучем зі світовим ім'ям Вілом Пенні. І він дав таку промову, що волосся на ногах почало рухатись. Yeah, I think there's many different approaches to preparing for competition, and I don't necessarily think there's a right or a wrong way. It's more about what you feel as a team, and it can be quite contradictory if one coach says, "Hey, maybe you guys should prepare a little bit more," and then present something that's more at a level to be internationally competitive. At the same time, there's nothing wrong with going, learning that competition world, learning how to handle that pressure as a team, meeting the judges, meeting this first FAI competition. That in itself for me is a very key part of our preparation. So both approaches are completely correct. It just depends what your journey is and how much time you have too, because one thing is for sure is that teams don't last forever. So if you guys are together right now, there's a good vibe, you go down this road together, it's only going to be memories that you create for the rest of your life. Головними його тезами були те, що ти не отримаєш змагального досвіду, не змагаючись. Доволі очевидно, так? Тому, якщо є амбіції бути на подіумі, то виключно тренувального досвіду недостатньо. І друге, що насправді головне – це не змагання взагалі, а те, що тобі це дає. Бо всі ці тренування та виступи дають тобі найкращих друзів на все життя. Окрім тебе, ще дуже обмеженого кола людей, неважливо взагалі, хто чемпіон світу з фріфлаю. Але ось ці дружні відносини, вони будуть тривати
решту твого життя. Я постійно повторюю, що головне у нашому спорті – це люди. Можна навіть не стрибати і залишатись активним учасником спільноти. Так, з тебе можуть трохи глузувати, але однозначно обсяг дружньої любові ніяк не залежить від кількості стрибків або твоєї вправності. Знайомтесь, це Іра. В неї лише 29 стрибків, які вона зробила ще багато років тому. Так, для спортсменів це досить мало. Згодом вона перестала стрибати, проте залишилась в спільноті і наразі є суддею. А ще вона одна з тих людей, завдяки кому ми познайомились з нашим теперішнім тренером Йоханом Абі. Окей, не лише завдяки їй. Там була командна робота. Сергія разом з Ірочкою та шаленою Дашунею, яку, до речі, ми також дуже любимо. Сергій розповів Йохану про існування команди. Дашуня підкатила до його з проханням потренуватись і взяла з собою Ірочку та Сергія. Мені хотілося знайти якогось інструктора, ще собі політати для різновиду, бо я звикла літати з різними інструкторами, а не тільки з одним і тим самим, бо в кожного інструктора своя там техніка викладання, всі діла. Плюс якби всі знають, що для мене є важкий такий момент з леяутами, тому я шукаю інструктора, який нарешті мене навчить їх робити за 10 років, які я літаю в трубі. Я йому написала, звісно ж, він мене не дуже пам'ятав, але сказав, що я буду друга українкою, яку він тренує. І він нам запропонував кемп в грудні. Він пропонував ближчі дати, але нам підійшла дата з Дашою в грудні. Якраз там десь всередині грудня ми поїхали в Бельгію, в Ice Mountain, здається, називається труба, і там, власне, з ним тиждень літали. Мені дуже сподобалося, як він подає інформацію, як він тренує, взагалі його підхід до спорту. І мені здалося, що це буде класний меч для хлопців, щоб пострибати через те, що, в принципі, як такого одного постійного інструктора для стрибків не було. То, власне, треба був якийсь інструктор, який знаходиться в Європі, щоб можна було якимось чином тренуватися постійно, регулярно. І я, коли приїхала, почала розповідати хлопцям, що це дуже класний підхід, по-іншому він пояснює, і ефект від того кращий, і прогрес швидший, і взагалі тренування, підхід до тренування в нього суперспортивний. Що мені, до речі, в ньому подобається, що тусовки тусовками, але на тренуваннях він інструктор. Тому я почала рекомендувати з ним хоча б політати. І, власне, після того, не знаю, зацікавились хлопці чи ні, але наступний кемп стрибковий, наскільки я знаю, вони поїхали з ним стрибати. Але це не я писала, не домовлялась про той кемп. Скоріше за все, це з подачі Даші, бо вона ще під час польотів в Бельгії домовилася з ним про стрибки. Вони навіть мене майже вмовили пострибати. Сережа в Бельгію не їздив? Сережа не їздив літати в Бельгію, ні, власне, не їздив. Їздили тільки ми з Дашою вдвох. І власне, Даша домовилася з ним стрибати, і Йохан дуже хотів з нас з Дашою зробити команду, бо на той момент часу в нас з Дашою був однаковий рівень літання, плюс-мінус. І він хотів з нас зробити команду і вмовляв мене також повернутися до стрибків. І я вже навіть майже погодилася, але поки ми дочекалися сезону стрибків, мене відпустила та ейфорія. І що? А вже була б чемпіонкою України. Можливо, так, можливо. Власне, Даша почала з ним стрибати і, скоріше за все, на одному з кемпів познайомила Сергія ближче з ним. І далі якось, мабуть, через Сергія були організовані наступні кемпи. Ми доволі багато тренуємося в аеродинамічній трубі, що дозволяє нам робити деякі трюки з програми старшої школи.
Для тих, кому цікаво, труба в повному обсязі не замінює небо, а є лише складовою тренувального процесу. І, наприклад, в трубі простір обмежений, і ти завжди знаєш, де твій напарник. В той час, як в небі, можна відлетіти дуже далеко. Плюс, зазвичай в трубі ти тренуєшся без парашуту, що доволі сильно впливає на твою аеродинаміку. For sure, the indoor skydiving competition are we most focus about the speed rounds than to fly fast. In a artistic skydiving competition, we need to focus more about to be close to each other, to fly smooth on the same level, and what else? But for you as a coach. For me as a coach, it's not a big difference fighting, yeah. Just to understand what we're expecting, yeah. I need to just change my mind what I'm gonna teach you for, yeah. And any difference in technique in the tunnel? I think that the only difference is a space, which one the competitors need to understand, yeah. It's the same as for us the bigger tunnel. We want to keep flying small, not fly big in a big tunnel, especially speed runs. If it's the free routine, of course you want to use the space because it's going to look nicer, yeah? The biggest challenge at the beginning was actually distance from each other. So when you were living back in Kiev and we were meeting just once every 3 or 4 months in Katowice, that was actually the biggest challenge because... 5 minut dajcie, okej? Jest na 5. Spoko, tam jeszcze jest luz później. Ale niektórzy tam sobie zarezerwowali staff time. Nie ma takiej sytuacji. Nie da się rezerwować staff time'u, więc... Yeah, so that was actually at the beginning the biggest challenge, in my opinion. So first 2 or 3, actually 1 or 2 days at the beginning of each camp, we were basically trying to remember ourselves what we were flying last time. Але яким було наше здивування, коли перший рік тренувань ми стрибали що завгодно, окрім того, чим могли похизуватись? Завершили ми перший кемп 24-го року по підготовці до чемпіонату світу. Ну і хотілося, звичайно, трохи більше пострибати, тому що погоди, на жаль, не було, але ми зробили майже 20 стрибків, і я хочу сказати, що дуже великий прогрес. Супер кайфово, коли ти працюєш над однією якоюсь штукою і постійно її поліпшуєш, і в кінці, коли бачиш супер результат, про який ти не уявляв, що ти таке можеш до цього, це просто якийсь фонтан емоцій. Хоча усім, окрім нас, було очевидно, що до трюків нам як до Києва-Рачки, бо час від часу ми навіть злетітись не могли. І цей контраст вправності в голові з тотальною незграбністю в небі накопичував велику кількість внутрішніх сумнівів про те, чи зможемо ми взагалі зібрати хоч щось нормальне для того, щоб поїхати на чемпіонат. You know, like everybody's got some issues, yes, to fix. So basically, it's mental. Yeah, it happens sometimes. Yeah. But yeah, in general, there wasn't any like serious difficulties or something was out of your possibilities. Yeah. Yeah. So as you can see, since you started training like almost every month or every 2 weeks or so, yeah, the progress started to be consistent, right? That's my opinion. And either if we had some difficulties or troubles while learning certain moves or certain techniques, at the end of the day we're overcoming them, right? Гаразд, ми їдемо. Уже за місяць все готово. Квитки куплені, готель заброньований, тачка, все. Наче все вирішено. Хоча ні, чекайте, є ще один нюанс. Костюми. Мають бути командні костюми для виходу на церемонії відкриття. Просто купити в магазині – це не наш вайб. Нам треба сяяти. І ми розуміли, що на перших змаганнях нам навряд чи світила перемога, але все рівно хотілося якось запам'ятатись.
І ще ніхто не хотів звичайну спортивну форму навіть в національних кольорах. В наших головах це мав бути кіч на сьогодення, який би відображав нас самих. Яскравий, атлетичний, сьогоденний, український і наш. Тому ми вирішили робити форму на замовлення з нуля і за місяць. Але якщо ти українець, ти можеш все. І нічого цього не було б без нашої талановитої подружки, моєї тезки Анатолії або Тоші. Вона поставила півстолиці на вуха, щоб втілити наші фантазії в життя. Це був виклик, точно, тому що треба було створювати все з самого початку, а було дуже обмаль часу. І це було дуже смішно, тому що я наразі тільки повернулася до Києва, в мене немає студії, тому я працювала на кухні, і в мене робочий стол, це був пол, на якому лежало дуже багато бумаги, лекал, чертежів, лінійок, карандашів, тканини, і все це я створювала, я робила дуже багато зразків, семплів, для того, щоб можна було подивитися, чи так воно сяде, чи не так. Особливо, коли ми там думали, як розмістити орнаменти, так, щоб воно гарно все в цілому виглядало прямо супер. То да, з цим треба було погратися, і це прям там моя кухня стала студія. Клас. Клас. Розкажи, будь ласка, чи задоволена ти результатом? О, я дуже задоволена. Я прям в захваті, насправді. Я трошки переживала, що можемо не встигнути по часу. Тому що ми там додавали елементи, які ми хотіли зробити. Ми додавали вишивку замість принтів, а це трошки подовжувало час виготовлення. Але я дуже задоволена, як воно вийшло. Воно прям супер. І я розумію, я дуже вдячна всім людям, які допомагали, всім підрядникам, з якими я працювала. Вони теж вкладали дуже велику частину себе, бо вони були також захоплені цим проєктом. Вони горіли і вони хотіли зробити якнайкраще. Тому я кажу, в мене аж мурашки по кожі. Дуже вам дякую. Дякую всім, хто до цього долучився, і ми зробили такий крутий проєкт. Клас, клас. Ще однією зі складностей спорту є подовжений цикл тренувань. Не можна просто взяти, зупинитись посеред стрибка, обговорити, що саме треба змінити, переробити як треба, бо нагадаю, що є лише 45 секунд вільного падіння. Тому кожен раз, коли щось іде не за планом, тобто майже кожен стрибок, ти маєш адаптуватись до поточних умов. Далі йде найважливіша частина скайдайвінгу – розбір польотів. На землі вся команда разом із тренером передивляється відео стрибка з різних кутів та намагається сформувати корективи на наступний. Як результат, кожен учасник отримає цілий список речей, які треба виправити наступного разу. Що цікаво, згідно з спостереженням людей, за один стрибок людина може виправити максимум одну річ. І то, якщо вийде, звісно. Тому, щоб попрацювати над декількома аспектами одразу, потрібна дуже висока концентрація. І це дуже помітно. Зазвичай за хороший звичайний день можна зробити 10 фанових стрибків. Але під час тренувального збору на 6-й концентрації вже майже не вистачає. І ось ми на місці. Україна вперше в історії представлена на чемпіонаті світу з фріфлаю. Кілька слів перед першим стрибком. Що ви відчуваєте? Я доки що нічого не відчуваю, тому що мій риг так і не приїхав. Рига. Трохи хвилююче і хочеться їсти. Час записувати відео суддям. Справа в тому, що для коректного суддівства ти не тільки маєш написати твір на тему, як ти провів рік тренувань і описати всі свої кульбіди словами, а ще маєш додати відеопояснення, щоб судді змогли поставити складність в твоїй програмі. І тут, як то кажуть, невдача спіткала українських спортсменів. Нам ніяк не вдавалося зробити еталонний стрибок, щоб все заплановане вийшло, як ми хотіли. Кожен раз щось йшло не так. Врешті-решт ми вибрали
найбільш пристойний варіант. Але в архівах залишилась підбірка факапів, яку краще нікому в житті не показувати. Але оскільки ви додивилися до цього моменту, то тримайте. Начебто всі приготування перед змаганнями завершилися, тільки що була офіційна частина, все було суперово, ми, просто були як ізюмінка програми, всі підходили до нас фоткати наші костюми, взагалі дуже багато теплих емоцій від людей, які бачили, які казали, ох, хлопці, як ви круто придумали, питали там, а хто вам це робив, а чия ідея. Коли ти вкладаєшся в те, що ти любиш, в ту справу, то одразу видно результат. Анатолій, що трапилося? Я летів, а потім воно мене почало крутити отак, як дурне. Я його зупиняю, а воно ні. І я думаю, зараз буду тягнути пацьорки. Тягну, воно ні. Думаю, пішло воно. І пішло. А потім відкрився ще запасний. І ще він був в закрутці, я думав, що це хана, але не хана. Це дуже добре. А як ваш стрибочок? Стрибочок був суперовий. І що ти робитимеш? Yes. How did you know? Під час першого змагального стрибку мій парашут не спрацював. І довелося його відчіпляти та приземлятись на запасному. Для команди це означало, що ми не можемо продовжувати змагання, доки мій запасний парашут не перепакують. Але, на щастя, хлопці з норвезької команди поділилися зі мною своїм парашутом, бо мали по два. І вони хотіли, щоб ми продовжували змагання, навіть не зважаючи на конкуренцію. Що ще раз ілюструє, наскільки парашутна спільнота підтримує одне одного. Панове, я вас вітаю з проведенням виступом на чемпіонаті світу. У мене був такий міф, що є якийсь
такий омріяний, незрозумілий чемпіонат, куди приїжджають одні перчили, особливо як подивишся на перше, друге, третє місце, і що тобі там нема взагалі місця. А тут виявляється, що проїхав, і всі тебе підтримують, кажуть, що круто, що ти приїхав, круто, що ви там займаєтеся розвитком спорту і все таке, і що можна насправді з цим працювати. І я вважаю, що дуже добре, що ми приїхали в цьому році, а не стали чекати на наступний, бо наступного, можливо, вже і не відбулося. Незважаючи на непогоду, нам вдалося завершити змагальну програму лише за 2 дні. А потім ми ще півтижня кукурікали по околицях, приїжджаючи на аеродром виключно для того, щоб пообідати. Бо вартість обіду входила в реєстраційний внесок, і ми цим активно користувалися. А ще наприкінці змагань хлопцям вдалося зробити один груповий стрибок з майже усіма учасниками артистичних дисциплін, на який особисто я не пішов, бо не дуже люблю, коли навколо дуже багато людей. І як результат, наш середній бал на змаганнях склав всього 3 очки з 10. Що означає, що до подіуму нам ще досить далеко, бо призи починаються приблизно з 7 балів. Але, попри всі перешкоди, ми виступили. І навіть посіли не останнє місце, поклавши початок змагального фріфлаю для України. Чим особисто ми дуже пишаємось. А що ви думаєте стосовно подальшого розвитку? Чи воно варто? Чи може його нафіг і підемо кабачки сажати? Кабачки то гарно, але зарано, мені здається. Ну, я завжди про це така в мене думка, що це мистецтво маленьких кроків. Ну, тобто, от на нашому прикладі це дуже яскраво можна побачити. Тобто, от ті маленькі шажочки, які ми робимо, воно згодом накоплюється та трансформується у якусь гарну картинку у небі. Тому я вважаю, що треба продовжувати. Ми маємо гарний темп, гарного коуча, добрий план і все, що треба для прогресу та перемоги. Далі. Нас ще чекає довгий виснажливий шлях тренувань, щоб дістатись подіуму. Але з такою величезною підтримкою людей, які нас оточують, та мисленням маленьких кроків, це буде радше чудова і цікава подорож, ніж тортури. Ми щиро вдячні всім, хто нас підтримував та надихав. А далі буде. Дякую. Дякую вам. Якась Петрюка прилетіла.